«Усе своє ношу з собою». Вислів Цицерона неабияк пасує археологам. Бо оте своє у них зводиться до почуття гумору та непідробної зацікавленості в роботі. Попри те, що на перший погляд справа склеювання, приміром, кахлів може здаватися надто марудною, адже вимагає спокою й терпіння. Зате давно забуті речі дістають нове життя. Головне – приставити безміщі. Іноді, коли не тримаєшся, треба тримати його ще, підкріплювати трошки пластиліном. От, наприклад, якщо дуже рухливий фрагмент, тоді беремо простий пластилін і граємося у дитинство. Так, беремо, і в кінці кінців для музею є унікальна знахідка, яка буде радувати око тисяч глядачів. І в кожного експонату своя історія. До прикладу, цей фрагмент кахлю відтворював вікно старовинного замку. У них були вузенькі вікна на замках. Чому? Тому що опалювання, ну, дорого, знаєте. Кахлі – це не просто експонати, а ще й асоціація з теплом чи естетична насолода. Бо навіть мрія археологів. Зображення ангелів. І коли ми бачимо це зверху, подивитися, це такі кахлі, що, ну просто радіє, от кажуть, а що би ти хотів в житті побачити? Я би хотів побачити те, що бачили люди 300-400 років тому. Археологія – таємнича наука, переконані її представники. Дозволяє краще зрозуміти, хто ми і звідки. Для того, щоб це зробити, це не треба йти читати книжки, не треба дивитися фільми, тому що цього тоді не було. Це треба читати землю. Ми відкриваємо книгу землі і фактично її читаємо заново, щоб зрозуміти, що і як деколи було. Те, що побачив археолог, відчув те, що колись робилося тисячі, сотні тисяч, мільйон років тому, щоб воно було доступне загалу. І щоб це була красива картинка від початку зародження людини і до сьогодення, фактично, це все займається археологія. Археологію порівнюють із великою пірамідою. Перша – це основа. Це закопатися в землю і подивитися, що в цій землі написано. Друга частина – це зробити роботу якусь певну, щоб зрозуміти, що ж нам ця земля дала, почати читати. І саме головне – це вершина піраміди. Це те, що потім ми будемо знати. Те, що дійде до людей. Яка була ця давня історія. Тому от археологи мають якось зробити цю правдиву картинку, щоб те, що от дійсно було, ну воно не спотворювало. Єдине, що ми не можемо зробити – це міняти минувшину. Археологи з різних країн світу вирізняються тим, що особливо цінують професійну корпоративну єдність, додає Ігор Прохненко. Один іншого вчить того, що знає він, і намагається навчити ще трошки більше. Ця от археологічна єдність, ця громадськість, вона настільки красива і корпоративна, що там, де є в якійсь країні, є ще інший археолог в якомусь місці, то любий археолог може приїжджати, заздалегідь передзвонити ще, якщо застане зненацька, бо, як кажуть, порядні друзі ходять без запрошення, то ніколи ніхто ні в чому не відмовить. Закарпатська археологія вже має свої традиції. І їх продовжує сучасна генерація дослідників минулого. Олександр Дзембас є керівником школи юного археолога Закарпатського центру туризму. От зараз ми з вами знаходимося в чудовому музеї імені Едуарда Альбертовича Балагурі. Я є його учнем, його вихованцем, скажімо так, і намагаюся навчати точно так же дітей у тісній співпраці з Ужгородським національним університетом, Закарпатським краєзнавчим музеєм. Допомагають дуже багато, діти чудові. Я дипломований археолог, із всіма дозвільними документами працював довгий час і організував Всеукраїнську школу юних археологів. Потім приєднався міжнародний волонтерський рух, працювали ми на Невицькому замку. Олександр Дзембас укотре наголошує, архітектурна пам'ятка Невицький замок тримається передусім завдяки ентузіастам. В ефірі якось чув, хтось давав інтерв'ю, що от використовували камінь, який природньо зберігся. Ну, реалізатори проєкту, та не природно він зберігся. 5000 дітей за весь час по змін збирали цей камінь і складали для проведення реставраційних робіт. Я пишаюсь тим, що займаюся археологією. Власне, День археолога, що припадає на останній місяць літа,
нагода згадати про фахівців, котрі дбають про те, аби показувати людству його реальну історію. А ще змога привернути увагу до важливості цієї професії. Тим паче, що археологів в Україні не так і багато, каже керівник археологічного музею УЖНУ імені Едуарда Балагурі Володимир Мойжес. І пояснює міф про 300 спартанців. Приблизно плюс-мінус в Україні діючих є десь 300 археологів, тому у нас так негласно ходить такий жарт, що ми є 300 спартанців. На відміну від інших країн, наприклад, там Польщі, десь там приблизно 6-7 тисяч археологів на всю державу працюючих є. У нас є досить, є поки що мало археологів. Це є досить така проблема, адже це є питання збереження нашої культурної спадщини. Археологія дозволяє не просто вивчити давнину, а й відчути її. Наочно зрозуміти, як жили люди колись, за словами Володимира Мойжеса. В археологію можна десь поїздити на різних пам'ятках, різних часових, там починаючи від палеоліту стоянки і до архітектурних таких пам'яток, як замки. І постійно це роз'їзди, нові якісь локації, нові дослідження, нові знайомства, от, новий матеріал, ти постійно розвиваєшся. І це є великий такий плюс, багато чого цікаво дізнаєшся, знаходиш певні артефакти і відтворюєш історію. Студенти, які потрапляють на факультет історії та міжнародних відносин УЖНУ, обов'язково знайомляться з археологією завдяки практикам. Утім, після отримання диплому далеко не кожен готовий обрати такий напрямок. Досить багато студентів цікавиться, поки вони навчаються, а на факультеті вони активно приймають участь в дослідженнях. І не тільки як коли практика, але вже коли вони вже прийшли свою практику, в наступних курсах теж приїжджають, допомагають як волонтери, приймають участь в археологічних дослідженнях. Але після закінчення невеликий тільки процент, які бажають якби залишитися в археології, тому що це специфічна така наука. Самі археологи зізнаються. Їхня справа про тих, хто любить простір, загадки та кого життям веде цікавість.